Сьогодні 10 серпня, і як завжди у цій порі до вашої уваги добірка свіжих новин від журналістів телеканалу М-Студіо. У студії Михайло Щоголєв. Вітаю. У цьому випуску про таке. Серед українських підлітків шириться нова гра, можливо, небезпечна. На залізниці вперше помітили дефіцит кадрів, фахівці вийшли на пенсію чи виїхали на заробітки. Серед дубового гаю – горіхова плантація. У Тячівському держлісгоспі вирішили вирощувати волоський горіх. Організатора підпалу Офісу Товариства культури угорців Закарпаття в Ужгороді затримали і взяли під варту. Нагадаю, подія сталася 27 лютого. Тоді це була друга спроба підірвати Офіс угорців та стосунки між Україною і Угорщиною. Оперативними працівниками СБУ під процесуальним керівництвом прокуратури області на Дніпропетровщині затримано підозрюваного в організації даного злочину. У четвер, 9 серпня, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Це той самий організатор підриву офісу КМКС 27 лютого в Ужгороді із Придністров'я. Він – співробітник Міністерства держбезпеки регіону, який після інциденту довгий час переховувався. Нагадаємо, Офіс Товариства культури угорців Закарпаття палили двічі, і саме остання спроба виявилась вдалою. Знайшли осколки гранати чи бомби, не знаю, що сказати, бо це самородний пристрій. Вибух був настільки сильніший, що зараз я узнав, що на другій стороні річки там є банк, і сигналізація і там спрацювала. І осколки були аж на берегу річки. Після вибуху за лічені дні правоохоронці затримали самих виконавців. Підірвати приміщення вони погодились за гроші. Це гроші. Немає жодних даних, що вони є членами політичних партій чи громадських організацій. Це їм заплатили, вони прийшли, виконали і поїхали. У травні слідчі завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт щодо двох нападників. Їхні дії кваліфікують як підготовку диверсії та теракт. Варто наголосити, що такими методами була спроба спровокувати міжнаціональну ворожнечу між українцями та угорцями, а тому основними замовниками вважають ФСБ Росії. Голова Виноградівської райдержадміністрації Михайло Русенюк не міг отримати хабар від начальника управління освіти, стверджує голова обладміністрації Геннадій Москаля. Чиновник каже, що львівський підприємець «Снігур», який укладав договори із районною освітою, нікому ніяких відкатів не давав. Він ще раз назвав затримання Русенюка провокацією і натомість вимагає притягнути до кримінальної відповідальності начальника управління освіти Виноградівської райадміністрації Юрія Свища. Геннадій Москаль заявив, що 1 серпня директори двох шкіл району написали заяви в прокуратуру про грубий тиск на освітян. 3 серпня Департамент освіти і науки облдержадміністрації перевірив колективні звернення директорів і підтвердив факти фінансових зловживань і порушень трудового законодавства. На підставі цієї перевірки Москаль написав заяву в прокуратуру області про вчинення Юрієм Свищом кримінального правопорушення. Нагадаю, голову Виноградівської райадміністрації затримали 3 серпня за підозрою в одержанні 8 тисяч гривень хабара за укладання договору на закупівлю планшетів для дітей із ДЦП. Антисанітарія в будинку номер 5А на вулиці Ярослава Мудрого в Мукачеві понад 10 років дошкуляє не тільки його мешканцям, а й працівникам магазинів та просто перехожим, адже сморід із підвалу розноситься далеко від будівлі, а це центр міста. Проблема у забитій каналізації, яка потребує капітального ремонту або заміни на нову. Проте, куди тільки люди не зверталися, питання залишається відкритим. Чи справді така страшна ситуація, дізнавалася Ірина Ковальчук. Це будинок номер 5А на вулиці Ярослава Мудрого у самому центрі Мукачева. Тільки заходиш у під'їзд, сморід нестерпний. На щастя, камера запах не передає. Проте слова мешканців будівлі більш красномовні. Проблема із каналізаційними системами. Як тільки перебільшення вологи, або якщо і дощ, забита система, вода виходить назовні, і отут утворюється озеро, яке ми не можемо кілька днів пройти. 10 років постійно заливає підвал стоками, каналізаційними стоками. Все йде у підвал. Ми питали своїми силами, 2 роки назад зібрали жильці, бо не могли нікому нічого доказати. Зібрали гроші, вивезли 5 грузових машин мусора і всього фікалії. Через рік підвал став такий самий, повна антисанітарія, стіни тянуть то все в себе, сирість на першому етажі, не можу під'їзд зайти, дуже сморід страшний, літом особливо. Тут просто може бути будь-яка інфекція, будь-який туберкульоз, будь-яка ебола, хоч що, бо ви видите на кадрі, що там робиться, там жах.
Дошкуляє сморі та антисанітарія і працівникам торгівлі, адже на першому поверсі розміщені магазини. Наш тут магазин, ми не можемо ні вікно відкрити, на вулицю не можна не зайти, в підвали заливають, і самі все робимо. За ці роки куди тільки люди не зверталися зі своєю проблемою, яку самотужки вирішити не можуть. Ми звертались у ЖЕК, звертались і в санепідемстанцію. Все обіцяють і нічого не роблять. Влада не реагує на то все, і ми не знаємо, що робити. Каналізацію треба переробляти. Ну, ЖЕК каже, немає грошей на то. В УМГ кажуть, що теж не мають грошей. Ви кудись пішіть, кудись звертайтесь. А куди? Ну, кудись, пишіть нам, ми будемо створювати комісії, а на те, що тут неможливо жити, ніхто не звертає уваги. Санепідстанція це ігнорує і не бачить тому ніякої проблеми і не відгукується на скарги, на побажання мешканців цього нашого подвір'я. Тому ми приєднуємося до цієї заяви, до цієї скарги, що обов'язково хтось це має рішити, не відкладаючи, не на другий рік, на третій. Аналогічна проблема і у сусідньому будинку номер 5. Тут так само підвал у фекаліях. Його мешканці теж долучилися до колективних скарг, заяв, звернень та клопотань, аби вирішити 10-літню проблему. Проте, до прикладу, управління міського господарства повідомило, що ММКП «Мукачівводоканал» не може замінити каналізаційну мережу, оскільки бюджетом на 2018 рік не передбачено виконання проєктно-кошторисної документації та ремонту. При внесенні змін до бюджету 2018 року на засіданні профільної комісії запропонують включити цей об'єкт до плану. Про те, що з цього вийде та головне, коли – питання відкрите. Водія мотоцикла, який у Рахові збив мати з немовлям та втік, знайшла поліція. Ним виявився 17-річний житель районного центру. Нагадаю, ДТП сталося ввечері 8 серпня. Унаслідок наїзду мотоцикла постраждала 25-річна мати із двотижневою дитиною. І ще одна 48-річна жінка, їхня родичка. Усі отримані травми легкі. Водій залишив на місці пригоди незареєстрований мотоцикл марки «Сабур» і втік. Тепер 17-річного хлопця розшукали. Він зізнався у скоєному. Триває розслідування обставин ДТП. Далі про ще одну актуальну подію, яка мала місце 10 серпня. Наші журналісти дізналися більше, тож подробиці уже за мить. Смертельна ДТП трапилася на трасі Мукачів-Ворогатин у селі Верхній Коропець, що на Мукачівщині. Дві автівки, білий мінівен Hyundai H1 і каміон, зіткнулися біля школи приблизно о 14 годині 50 хвилин. Ми їхали за фурою з сторони Мукачева. Зразу за фурою і водій цієї білої машини різко повернула зустрічну смугу. І фура старалася об'їхати, але не вийшло. І водія відкинула назад. Ну і ми зразу зупинилися за фурою і почали дзвонити в скору, в міліцію, надавати допомогу водієві. Але водій був зажатий в машині, ми не змогли нічого зробити. Він десь хвилин, може, 10 ще був живий. Ми бачили, що він відкриває рот, там щось. Медсестра тут, не знаю, з Іршави, фельдшерська, старалася надати йому якусь допомогу, щось уколи давала, але він десь 10 хвилин по третій помер. Вже пульс не прошупувався. Зараз на місці пригоди працюють рятувальники, а працівники правоохоронних органів з'ясовують обставини аварії. В Ужгороді позашляховик збив мотоцикліста. Автопригода сталася у четвер, 9 серпня, близько 21:30 на вулиці Баб'яка. Автомобіль Volkswagen зіткнувся із мотоциклом BMW. Водій двоколісного, 26-річний чоловік, опинився в лікарні із вибухом стегна. У поліції розпочали кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування людини. Причини аварії ще встановлюють. Боєприпаси часів Другої світової війни знищили піротехніки ДСНС у Великоберезнянському районі. Це 4 мінометні міни калібром 50 мм, 21 калібром 82 мм, а також 8 гранат F1. Усі вибухонебезпечні предмети виявили біля села Стужиця рятувальники і представники Служби безпеки України. Управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області закликає дотримуватися правил поведінки із вибухонебезпечними предметами. У разі їх виявлення потрібно негайно повідомити про це за номером 101 або 102, а торкатися їх категорично заборонено.
Замість синіх китів в інтернеті набуває популярності нова гра «Момо». Суть її в тому, що підлітки через додаток WhatsApp начебто отримують дзвінок із невідомого номера з моторошним фото на аватарці. Дитині дають завдання, а за відмову від гри вона отримує погрози, буцімто аж до доведення до самогубства. У світі про «Момо» заговорили в середині липня, а тепер про неї дізналися і в Україні. Детальніше про гру у наступному сюжеті. «Момо» – гра-прототип з жахливого синього кита. Якщо раніше українці могли чути про неї лише з інтернету, то зараз гра просувається і в Україні. Якась японська, не знаю, у якомусь музеї є така статуя, якби, лице жінки, оці випущені глаза, і отак вона на курячих лапах стоїть. От вона якби тепер по всьому інтернету, в WhatsApp і там ще в чомусь там, вона по всьому інтернету зараз і всі відповідають, всі бояться, так же саме, як і з синім китом. Суть гри полягає в тому, що так званий куратор телефонує дитині з невідомого номера з жахливою аватаркою, тоді починає втиратися в довіру до потенційного гравця. Одразу дитину змушують виконувати жахливі завдання, які можуть нашкодити їй та оточуючим. Причин, чому діти починають грати в такі гри, безліч. Як кажуть психологи, головні з них – це нестача уваги та багато вільного часу. Як правило, може бути якась і генетична основа того, що діти впадають в залежні стосунки. Може бути причина самотність дитини, чи так їй здається, їй така думка, що вона самотня, нікому послухати, ні з ким їй поспілкуватися. І вона замінюється реальне спілкування віртуальним спілкуванням. У грі дитину можуть шантажувати, і такий спосіб є дуже дієвим, оскільки такий метод на дітей діє особливо. Можна шантажувати, так? Шантаж, що постраждають твої близькі люди. І тоді вона вже боїться за близьких, напевно, йде якась погроза і робить якісь умови від страху, і ще гірше втягується, ще в гірший шантаж. Ну, страх – це основна причина. Може спочатку цікавість, може навіть хтось думати, що це просто гра, це не насправді. Потім з'являється якби страх, а потім відчуття такого тупика, що не можна з цього вийти. Постраждає мама, тато, чи братик, чи сестричка, і я все зроблю, нехай там я постраждаю, тільки не хтось із моїх рідних. В Україні програмістам вже вдалося дізнатись номер зловмисника, номер 11-значний з кодом Японії. Найчастіше дзвінки здійснюються через додаток WhatsApp і після 3-ї години ночі. Спеціалісти дають рекомендації щодо того, як розпізнати дитину, яка може грати в такі ігри. Страх видно навіть по зовнішності, зрачки розширені, та напруження дуже сильно, може бути там НРС, та вночі дитина там часто бігає в туалет, чи це якісь такі зміни. Перестає спілкуватися, такий голос схвильований, тихий. Але це не завжди видно, не завжди помітно. От тому, в принципі, батьки повинні казати дітям, що якісь незвичні пропозиції, якась незвична інформація в інтернеті, в телефоні, яка з'являється, що це питання безпеки дитини. Вони повинні про це казати батькам. Діти ще пригадують жахливі наслідки від резонансної гри «Синій кит», бояться, що однолітки можуть почати грати і у «Момо». Вони не припиняли, але просто їх заставляли, вони ходили до лікарів, до психіатрів, їх мами водили, коли вони дізналися, що вони грали в «Синій кит». Тож радимо батькам бути уважнішими до своїх дітей та їхнього дозвілля, а підліткам, в свою чергу, бути обачними, не довіряти незнайомцям і не відповідати на виклики невідомим закордонним номерам. Вперше на залізниці помітили дефіцит кадрів. Касири, водії, а особливо монтери колій. Деякі фахівці вийшли на пенсію, а хтось виїхав на заробітки. Заробітна плата від 5000 гривень обіцяють також хороші умови праці. Про роботу залізничника та як готують потяги до відправки у рейс, розкаже Тетяна Легеза. Беремо простинь, застеляємо гарно, щоб було акуратно. Є різні случаї, є різні ситуації, але я стараюся виходити, щоб все було добре. Коли чи посадка проходить, чи ж, ну, я стараюся улибатися, щоб, ну, пасажири були і приємно здивовані, і сумку подати, і руку подати. Ще триває підготовка, але вже через 3 години після інтерв'ю провідниця Галина поїде на вокзал зустрічати пасажирів. В рейс він должен подаватися на посадку. Відповідно, купе повинно бути застелено, як зараз ви бачите, показується. Провідники повинні привести до порядку. Оцінити роботу провідника та усіх, хто відповідає за порядок у потязі, ми можемо безпосередньо під час поїздки. Але щоб цей потяг взагалі доїхав до пункту призначення, працюють десятки фахівців. Перевірка на вільний хід замка, замок повинен втоплюватися. І перевірка на утримання замка. Підіймаємо валик. Ставимо шаблон, замок не повинен випустити.
Щоб поїздка була безпечною, перевіряють кожну деталь. Машиніст Ніжинський на розтяжку. Робота залізничника Олександра Коваля хоч і не важка, але відповідальна. Складання та розтяжка вагонів. Чоловік працює з вантажними та пасажирськими потягами. Як за збереження рухомого складу, як за своє життя, як за посторонніх людей, що дійсно в колях їздять, як на велосипедах, так і пішком, наушниках. А щоб поїзд не зійшов з рейок, за день доводиться прокручувати до 3000 шпальних гвинтів та змащувати їх мастилом. За цим слідкує бригада монтерів. Ну, то треба мати фізичну силу для того, бо докручувати, тому що то докручується, щоб рейця не ходила. А видите? Угу. Дуже ответься на роботу. Якщо 3-4 штуки розкручені, може бути вогнем рейки. От дивіться, я пробував, наприклад, роботу, вона все докручує. Є такі, що, наприклад, пробував, а то вже взагалі розкручена, видите? Угу. Вона навіть вже махається. Вона вже навіть махає, я її докручу, вона вже. А далі є такі, що взагалі попробуєте, так вона не йде, значить нормально. А далі не докручена, я ще її покрутив. Ага, цю можна? Можна цю. Наш робочий графік. Тому потрібно мати фізичну силу. Насправді дійсно треба мати дуже велику фізичну силу, тому що цим дійсно дуже важко. Та, на жаль, саме монтери колії зараз в дефіциті. Близько 300 спеціалістів звільнилися. Хтось пішов на пенсію, хтось виїхав на заробітки. Вільних вакансій понад сотні. Для новачків зарплата 5800, а далі при отриманні вищого розряду збільшується і матеріальне заохочення. П'ятигодинний робочий день, 5 днів на тиждень. Або вахтовий метод, який вже запроваджують. 15 днів на роботі, 15 вдома. Саме основний критерій – це бажання працювати. А взагалі-то ми запрошуємо всіх, ну, всіх справжніх чоловіків, які хочуть і вміють працювати. Тому що, ну, розумієте, що робота в нас непроста, далеко непроста робота і фізично непроста робота. Тому, ну, справжні чоловіки мають сюди прийти, справжні козаки мають прийти. Забезпечені спецодягом, забезпечуються спецзуттям, видаються рукавиці, видаються шапки. Тобто для них створені умови приміщення, будівля, кімната обігріву. Тобто вони можуть і руки помити, і спецодяг посушити, можуть поїсти, поснідати. Тобто все, що відноситься в робочий час для монтерів колії. Хто бажає спробувати себе залізничником, може пройти перекваліфікацію, яку проводять безпосередньо на виробництві. Перекваліфікація можлива не тільки на залізничників. У нас майже 112 професій, по яких ми можемо перенавчати, перекваліфіковувати. Не в Закарпатті, є у Рівному. У нас є центри професійно-технічної освіти при службі зайнятості. І ми укладаємо угоди із навчальними закладами, щоб перекваліфікувати ту чи іншу людину. Були бажаючі. Всього ж на залізницю на Закарпатті у всі підрозділи чекають фахівців на 200 вакансій. Тож, можливо, вже незабаром здійсниться чиясь дитяча мрія бути залізничником. Двох нелегальних мігрантів із Монголії затримали прикордонники і поліцейські на кордоні з Угорщиною. Інформацію про можливе порушення кордону отримали вчора ввечері від місцевого мешканця, військовослужбовців відділу Лужанка Мукачівського загону. Прикордонники негайно організували оперативно-розшукові заходи. Відтак за 50 метрів від державного рубежу виявили двох чоловіків без документів. Затримані повідомили, що є громадянами Монголії. Вони мали намір незаконно перетнути українсько-угорський кордон і потрапити до однієї із країн Європейського Союзу. Іноземців наразі доставили до відділу прикордонної служби «Лужанка». Проводяться заходи зі встановлення кола осіб, причетних до організації незаконної подорожі. Ще двох нелегальних мігрантів затримали прикордонники Чопського загону. До Європи чоловіки не дійшли 300 метрів, повідомляє прес-служба підрозділу. Наряд відділення Саловка затримав порушників під час спроби подолати загороджувальний паркан. Попередньо встановлено, що обидва є вихідцями із Росії, проте один із них від свого громадянства відмовився та має відповідний документ. Другий уже не вперше намагається у такий спосіб потрапити до західних країн. Обидва чоловіки походженням із Чечні. Після складання відповідних процесуальних документів іноземців доставили до пункту тимчасового тримання Чопського загону, а їхню подальшу долю вирішуватиме суд.
А біля пункту пропуску «Малий Березний» прикордонники вночі затримали місцевого жителя. Він незаконно перетнув словацько-український кордон. Як тільки словацькі колеги повідомили про рух невідомого в нашу сторону, туди вирушила група реагування. Прикордонники виявили 26-річного громадянина України, який не мав при собі жодних документів. Під час затримання чоловік виявив злісну непокору правоохоронцям, вдавався до агресивних дій і намагався втікати. Зрештою, його вгамували і притягнули до адмінвідповідальності. Серед дубового гаю горіхова плантація. У Тячівському держлісгоспі вирішили вирощувати волоський горіх. Ділянку площею 1,2 гектара для посадки дерев цієї породи підібрали на території Тернівського лісництва. Тож коли чекати перші плоди горіхів, розкаже Світлана Комлєва. Хоч цим саджанцям горіха лише кілька років, та вони вже досить міцні. Оселились молоді горіхи на цій ділянці торік, і за словами лісівників, ця місцина їм дуже сподобалась. За один рік саджанці були дуже маленькі, може 20-30 сантиметрів, і бачите, які вони тепер. Вони були дуже маленькі, їх не було, а тепер, бачите, вони переросли, що вже не дуже видно колишка. А колишки ставилися для того, щоб коли прокошують, щоб не скосили саджанці. На площі 1,2 гектари лісівники посадили 350 дерев молодого горіха. Тут їх час від часу підживлюють, а траву, коли потрібно, підкошують. Добрий ґрунт для них. Навколо, бачите, дубові насадження. Майстер лісу постійно підживлює, допомагають йому в цьому навесні, прокошують, коли треба. Тепер на даний момент ми не прокошуємо дуже, бо щоб вони не засохали, а трава все одно держить вологу і вони більш з трави тягнуться наверх. Поради, як правильно доглядати за горіхом, отримали від фахівців, тож інструкції дотримались. Як результат, приживлюваність дерев майже 100%. Так, нам поради з ними дали, скільки це 9 на 9 десь метрів один від одного має бути. Потім, коли викопувалася ямка, на дно ямки ми ставили камінь, щоб корінь центральний якби не ріс в землю, і тоді він ліпше росте наверх, ну, над землею, розумієте? І зато вони так гарно такий приріст мають за один рік. Така плантація волоського горіха, яку заклали на території Тернівського лісництва, експериментальна, кажуть в Тячівському держлісгоспі. У 2017-го ми зробили якби експериментальний такий проєкт, заклали горіхову плантацію на території підприємства, на території Тернівського лісництва, Кривська сільська рада. У перспективі ми плануємо, що ну, там десь на 4-5 рік, я так думаю, що вони вже почнуть давати нам перші плоди, надіюся. І користь від того, що розвивати не лише лісозаготівлю, а трошки переходити на побічні якби, користування, щоб лісгосп міг заробляти гроші не лише від заготівлі деревини, а трошки, щоб можна було від заготівлі тих горіхів. Перші плоди на деревах з'являться років через 5, а до того часу дерева будуть охороняти та за ними доглядати. На Воловичині мостять бруківкою під'їзд до бункера лінії Арпада. Ремонт комунальної дороги почали у селі Верхня Грабівниця. Це одна із найпривабливіших туристичних точок Закарпаття, куди щорічно приїздить маса людей зі всієї України. А дорога туди у занедбаному стані, наголосив голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. Тому її вирішили впорядкувати, викласти бруківкою. Роботи ведуться за кошти дорожнього фонду і будуть завершені впродовж найближчого часу. Як відомо, бункер лінії Арпада – пам'ятка Другої світової війни, збудована угорськими військовими для захисту Угорщини від Червоної армії. На сьогодні для огляду доступні близько 800 метрів підземних комунікацій бункера із вогневими точками, казармою, кухнею, санвузлами і зброярськими кімнатами, які опускаються на глибину до 50 метрів. В Ужгороді в чергове пройде соціальна акція «Перший портфелик». Її влаштують міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно із благодійним фондом «Карітас» та ресурсним центром для підтримки та супроводу справи Кольпінга в Україні. Акція відбудеться 17 серпня. В її рамках передбачені вручення шкільного приладдя для дітей із малозабезпечених сімей, родин учасників АТО і вимушених переселенців, багатодітних сімей тощо, які цього року підуть у перший клас. Такі були основні події 10 серпня. Уже завтра розкажемо про таке. «Укрзалізниця» вивчає можливість запуску поїзда «Інтерсіті» від Києва до Ужгорода. Села Верхньокоропецької сільради проти об'єднання із Мукачевом. На Закарпатті триває сезон полювання на диких тварин. Цим завершуємо. Бажаю вам дізнаватися якомога більше добрих новин. На все добре!